Зараз я проживаю в Садгорі на Скрябіна 3,20. Там дві кімнати. Я проживаю в одній кімнаті з дітьми, з чоловіком, і в другій кімнаті брат з жінкою. І на кухні проживає мама і чоловік. Найменше дитинці скільки Вісім найстарше? місяців. Найменше 8, а Да. найстарші? Старшому 14. Сам факт виділення квартири – це вже великий крок вперед. Я закликаю благодійників, меценатів допомогти зробити ремонт. Ми також долучимося до цієї роботи. Думаю, що декілька місяців і вони зможуть вже повноцінно жити в цій квартирі. Рівненська 10 – це будинки, які починав будувати міська рада. І там у нас є декілька квартир. Ну, ми їх фактично вже розподілили між пільговими категоріями, і родини загиблих у нас отримали. 65 житлова і 100 квадратних метрів загальна площа. Ну, вони вже під час проведення ремонту будуть планувати і під свої потреби. Я живу на Скрябіні 3,20, квартира 20. Ну, там так же само було добре теж. І мені дуже захоплююче, що ми переїжджаємо у город, і дуже радісно.